Нічого не натискаєте, все можете зробити на моєї команди. Поки просто звертайте до автоматики. Можливо, це пересування. Пересування чому можна так? Ну, через 4 місяці, якщо результат не влаштує, якщо, наприклад, можливо, отримали 75 балів, вам просто заходиться 2. Тобто, мені важливо йде, і вам не треба. Тому є відповідно моду. Тому і вам мають сьогодні поставлена задача отримати сертифікат на 95% тесту, 95% монологу. Це було добре. Так, будь ласка, записуйте ваші документи. Паспорт і ще, будь ласка, застосунок дія, кого є, це відтягнути до кордону, чи з іншим документом. Так, Рапоста, Анна Сергіївна, ви. Добре.
Екзамен складається з двох частин, тестова частина і запис монологу. Тестова частина складається з 29 завдань, не відводиться чітко 20 хвилин часу. Саме на тест. Не думаю, якщо ви зробите тест швидше, ви зможете швидше почати монолог. Це абсолютно рівні чотири проміжки, закінчується тестова частина, дається хвилин часу видихнути і починаємо запис монологу. Тому не спішіть, але використати ці 20 хвилин повністю, так, щоб ви повністю пройти ваші тестові завдання. Коли ми передивимося в системі, то розпочнеться тестову частину, то під кожним запитанням буде кнопка, щоб наберете відповідь. Обов'язково натискайте, тому що чорна кнопка, вона фіксує вашу правильну відповідь і дає вам можливість набрати всі ваші відповіді для формування вашого сертифікату. Тому чорна кнопка обов'язково разом на неї натиснули, буде підтвердження вашої відповіді надійного чи відповідь збережена, ви просто хочете відповідати до рівня, що рухається питання. Більше до 19-го питання, то вперед, сторінка відкривається ще два завдання, 24 і 25-29. І після останнього завдання, де ви є 4-29, тому ви маєте відповісти правду чи неправду стосовно певного питання, це вже буде крайнє завдання, і тоді ви 4 години, що натискаєте кнопку завершити. Ви будете постійно бачити праву верхньому куті, де зараз вам написано аналізувати через такі події. В цьому ж місці буде відповідь часу, електронної години, бо бачите, скільки часу взагалі залишилось на виконання тесту. І перед цього будинку буде кнопка завершити. Все зробили, перевірили і завершили. На зараз самому дається окремо проміжок часу 10 хвилин. Але 10 хвилин включає в себе початок іспиту, ви подивилися, які теми вам передбачено, починаєте готуватися до них. Потім готуємо пам'ятку вимикаємо мікрофон, записуємо, перевіряємо і це все включається 10 хвилин. То ви не тільки готуєтеся 10 хвилин, ви готуєтеся 2-3 хвилини. На підставі тої теми, яка вам буде звичай з фокусу, ви для себе їх розробити якісь там люди. І після того ви готуєте, знімаєте навушники, мікрофон, включаємо камеру, включаємо запис і записуємо. Це для нотату. Так, це для нотату, ви будете готуватися до монологу, ви можете собі на листочку накидати кілька речень і навіть віддати можете. Але тут ви віддали, тому що за умовами муніципальної комісії ви маєте дивитися камеру потім 90% часу, і ви не повинні себе ідентифікувати, то ви не можете під час запису, коли ви доведете, що на комісії, мене звати кавка і працює кавка. Тобто це забороняється роботи, ви можете брати приклади життя власного, чи власного життєвого досвіду, але не ніякі консультальні захід не називається. Під час запису монологу ми дивимося камеру 90% часу, тому ці нотатки ви для себе робите, але ви, будь ласка, не зловживайте, тому що комісія може змінити ваш монолог менше, враховуючи, що ви постійно як дивитесь на свої нотатки, і може бути враховано, що ніби ви чимось користуєтеся. Тому не зловживайте цим листочком. Потрібно кілька разів спробувати, але не більше. Під час запису монологу такі є технічні моменти, може з'явитися натуральний запис, такий напис чи виходить до музики. І буде написано важно чути, коли їх буде більше. Не потрібно переривати, не потрібно, можете для власного слухою трошки голосніше говорити, але повірте, ви потім обов'язково з вами слухаючи монологи і ви відкажетеся в тому, що дійсно вас було чути добре. Тому можете нічого не робити, просто продовжувати записувати в тому самому темпі розмови, тим самим голосом, з тою самою гучністю і так далі. Хочете, можете трошки голосніше. Але взагалі, коли ви вдягаєте навушники, ви не будете чути один одного. І тому моя особиста порада – це говорити звичайно для вас темпі голосу. Якщо ви в житті говорите голосно, не відмовляйте собі в цьому відсутку. Записуйте спокійно, головне, щоб ви під час запису ви відчували відео, комфортно і
потім не попросували, що ви тут записуєте, кому заважаєте, ні. Спеціально збираєте навушники, мікрофон, спеціальний мікрофон виходите, навушники, щоб вам ніхто не заважав з інших представників на компанії. Тому це має бути. У мене є питання. Чи можливо повертатися до питань? Можливо повертатися до питань, і в межах однієї сторінки, і можете навіть, коли ви вже перейшли на сторінку після кнопки вперед, можете повернутися до питань, подивитися і навіть змінити відповіді, коли нас не писали раніше. Вони не писали раніше? Якщо ви навіть записали зберігли, але потім подумали, що ніби правильно має бути не то, якщо почав під текстом правильно скинути, оновляєте результат, заставити знову позичку в іншому місці, знову заставити зберігти. Це можна. Головне не переставити. Тут завершити треба нажати, щоб було нам до 24. Коли вже буде вручається рекламний час, а воно навпаки, воно починає піти. Коли на час вручається, це перевірили, це зберігали, тоді вже завершити. Тому можна вважати, що ми завершити монологом. Так. Монолог – це окрема частина, але я можна питання про так, зберегти від кожного запитання, тобто зберегти різницю. Ви написати від кожного запитання. А потім залишити. А потім тільки ви просто завершити іспит, записати так. Можна, якщо буде вам потрібно, але це вже є питання, що я буду ставити серце, чи ви любите перевіряти профіль, чи одразу зосереджуєтеся на питанні, думаєте, ви одразу розглянути. Це вже ваше власне. Але це система дозволяє. Можна повернутися, можна слідувати цифри збереження, можна там говорити. Так, тоді можемо авторизуватися. Якщо ми просто наверху авторизувати через ID-логін, використовуйте або флешки, або телефонні маркетинг мобільний. Чим ви реєструвалися місце?
мишкою нижче опустіть мишкою. І ви бачите далі, і от головна дорога знову повертаємо. Кнопку важливо відкриваємо мишку. Хочете, це не скидає, відкрити не бігало. Давайте нажимати, буде мушити. Я не знаю, я її просто розповідаю. Не писала, бо підтвердження не може. Ну, то не може розповідати. Я хочу її мучити, бо вона не буде мені. Флешка не брала. Ну, я думаю, є ситуація.
Тоже ничего. Что, это можно?
взаємні серед людей, можна потрапити і погано, так і погано говорити. Це якраз велике надбання суспільства. Ті моменти, які ми можемо знайти, як ми відносимося до себе, так, і знання. Але не кожна книга може бути написана для тебе. Кожна книга може бути світова аудиторія, яка буде виглядати, яка буде цікавити. Але ця книга може бути не для вас. Ви можете не співпереживати нашому герою. Він може бути не новий для вас, не його долі. Тому що книжка написана не для вас. Вона написана для когось іншого. Тому ви можете вважати, що ця книга буде гарна для вас товариства. Але це книги цікаві, які завжди викликають переживання героїв, які неможливо пройти, тому що ця книга торкається твоєї душі. Вона якось співпадає з твоєю душею, вона створює шлях здоров'я. І тому ця книга може стати для вас дуже корисною і бути для вас дуже гарним товариством. Тому я вважаю, що немає поганих книг, або не цікавих. Є просто книги, які не для тебе. Це не для твоєї аудиторії. Научна фантастика може комусь сподобатися, і вони будуть вважати, що це чудові книги. А комусь подобається історія, і тому вони також можуть вважати, що ця книга буде цікавою. Тому потрібно цінувати думку автора, але не забувати, що твоя думка щодо цієї книги також є важливою. І цінувати кожну книгу, але вибрати для себе ту, яку хочеш читати. Можна завершити? Треба, щоб ви були впевнені, що він буде вам подобатися. Хочеш, не хочеш, але я не знала, що ви робите. Якщо треба тему, то ви просто мишкою завершити. Так, що ви розумієте, що ви робите. Так, прошу нас. Так, завершити.
знімаєте навушники, на тих відносини зображені, слухайте, що є. Тобто, бачите, це можна сказати, 10% від тесту плюс 30 монологів. З вашого результату тепер результат маленький від тесту. І має 5%, скільки вам вже є ваш результат за тест. Добавити освітлення на монолог. Монолог організатори оцінюють майже коли година, коли 40 хвилин, коли як. І ви сьогодні, що вам через годину сидите так само, як консолідовується, в телефоні навіть можна, через будь-якому комп'ютері, флешкою чи з банкінгом. Ви знаєте, якщо ви забачите свої хлопчики, а ви забачите третій. Але шанси всі дуже високі. І не повинні непогано оцінити, вони досить лояльно і досить відповідності до ваших сил. До наскільки відповідно до ваших сил розповідали. Ну так. Так, ось дуже все класно. Бо вже буквально 8% від монологів ви тоді будете мати такі. Це ваш спосіб, якщо хочете, яка? Не бачите, що бачите. Звичайно, можна, так. Якщо люди сходити, собі прямо не розбиваєш, бачите, що це вийде, це прийшла. Так, так. Можна подивитися. І знаєш, що 30-40 хвилин заходите так само, і буде результат. Так, це сертифікат, що можна розбивати. Можна розбивати, звідси, що ви виконуєте. Він не може накрити, звідси ваші цей шанс. Як ви виконуєте слово, навіть можна подавати. Так, там куда-то надо еще раз платить. Да, давайте, да. Да, погоджуюсь.